Зінченко. Всім привіт і дуже дякую, що цікавитесь такою темою, як професії майбутнього. Фактично, сьогодні ми будемо говорити про професії майбутнього, і ми будемо говорити про одну з моїх таких дуже важливих для мене тем, дуже улюблених, це енергетику. Але специфіка енергетики сьогодні полягає в тому, що вона вже більше, ніж енергетика. І специфіка енергетики полягає в тому, що про неї ми маємо дуже багато стереотипів, про неї ми маємо дуже багато таких вузьких уявлень, і швидше за все, саме енергетика буде одним з ключових драйверів людського зростання найближчого часу. Що вона може нам дати? Я думаю, що вона насправді може нам дати набагато більше, ніж тільки роботу для програмістів. Але є один дуже важливий момент, який стосується енергетики. Він стосується теми, яка називається «Чому програмісти будуть рулити енергетикою?». І я маю почати з маленького такого камінауту. Олексію, я збрехав. Програмісти не будуть рулити енергетикою. І ми сьогодні поговоримо, чому. Програмісти є важливою частиною програмування майбутнього, але деякі речі, які сталися зі мною в останні два дні, дуже сильно змінили мою думку стосовно того, чи програмісти будуть рулити енергетикою. Я вже менше так думаю, але з іншого боку, надія в програмістів все одно залишається. Що сталося? Я повернувся звідси. Впізнавана будівля, де радіаційний фон міняється в залежності від кроків. І оця штука також дала мені чимало інсайтів. До речі, фон ось тут не такий вже страшний, а фон коло дороги, де закопано рудий ліс, легендарний рудий ліс Чорнобиля, набагато більший. В мене дозиметр пищав між 5 мікрозівертами і 50-ма, буквально на відстані 500 метрів. І саме отут я зрозумів одну штуку, що енергетика залежить не тільки від програмістів. Це є погана новина, але енергетикою будуть рулити гіки. Це є добра новина. Тому що гіки є важливою складовою нашого майбутнього. І для вибору професії майбутнього дуже важливо розуміти реальну ціну енергетики і реальну відповідальність людей, які в ній працюють. І коли ми шукаємо різні напрямки для самореалізації, вони вже виходять за рамки класичної фізики, вони вже виходять за рамки класичної пауер-інженірингу, трансформаторів, лінії електропередач, комутації, управління енергетичними системами, управління системами масового обслуговування і багатьма іншими речами. Енергетика стає чимось тим, що в своєму розвитку подібне до тих нових професій, створених інтернет-індустрією. І ті професії, які виникнуть вже дуже скоро, будуть визначати освітній вибір багатьох людей, наскільки вони будуть придатні до того, щоб в цьому секторі працювати. Так що наш містер Confused Travolta, він насправді має набагато більше опцій, ніж Material Science, Big Data, Behavioral Economics, Power Engineering, Power Systems, Power Distribution, Fossil Fuel і багато інших речей. Тобто це місце, де будуть народжуватися нові професії, і вони будуть народжуватися з неймовірною швидкістю. І, звичайно, коли ми класично говоримо про енергетику, то класично про енергетику ми думаємо: о, energy, шнурочки, девайси, гаджети. Це означає connected devices. Та? Всі думають про IoT, всі думають про те, що вау, IoT буде рулити в енергетиці, і зараз ми будемо робити connected все. І всі хочуть бути в IoT, і всім хочеться запустити свій IoT-стартап, коли ви завтра зможете сказати: о, атомний реактор, there is an app for that. Well, це неправда. Для атомного реактора немає апу. І, можливо, саме людська помилка іноді уможливлює помилки в атомних реакторах з доволі катастрофічними наслідками. Але в будь-якому випадку той сектор, який називається IoT, це така часточка, це невелика часточка,
Яка неможлива без фундаментальних наук, яка неможлива без фундаментальних знань, яка неможлива без фундаментальних змін. І якщо вам потрібні професії майбутнього, вони мають спиратися на ці фундаментальні знання, а не тільки на смузі в коворкінгу. І, відповідно, коли ми говоримо про енергетику, то ще одна штука, яку я привіз вчора з собою з цього місця, це люди. От вас в залі зараз реально багато. Коли заїжджаєш з місця, де ти бачиш одну людину десь на 4-5 кілометрів, і в основному чуєш пташок, це зовсім інший досвід. Коли ти їдеш по забиті машинами героїв Сталінграду, це реально зовсім інший досвід. І ми, люди, дуже залежні від тих штук, які виробляють оці штуки, до того, як вони зруйнувалися, чи до того, як ми знесли їх, вивели їх з експлуатації. І, відповідно, майбутні професії, вони пов'язані з big things, так? Це може бути не тільки Internet of Toys, то це дуже важлива частина для того, щоб постачати, робити постійне постачання кльових котикових відео в Інтернет. Але це й стосується інших речей. Це стосується інтернету термостатів, це стосується інтернету трекерів, це стосується інтернету тостерів, це стосується інтернету поїздів, це стосується всіх напрямків, де ми кажемо про IoT. Але все це більше. Ми літаємо на IoT. Оця от штука, вона всередині в себе, вся авіоніка, фактично, це вже дуже олдскульний, дуже давній IoT. Трансформатори. Connected трансформатор – це майбутнє. І Connected трансформатор – це велика та складова, яка нам потрібна для того, щоб жити в тому світі, в якому ми, люди, істоти, які надзвичайно залежні від енергетики, від енергії, зможемо реально виживати. Це інтернет поїздів. Ну, можливо, не таких поїздів, чи більш просунутих поїздів, але це все управління надзвичайно складними системами, яке вже не може базуватися на двох мужиках, які в диспетчерській важелями переключають стрілки. Починається автоматизація від руху поїздів до руху електронів в енергетичних системах. І питання в тому, яким чином, які алгоритми ми зможемо використати для того, щоб вся ця штука працювала. Так само, Connected Tankers – так само Connected Cities – це вся та складова, яка потребує нових фундаментальних знань стосовно того, а що там всередині. Що всередині цього ліфта? Що всередині цього двигуна? Що всередині цієї батарейки? Що всередині цього алгоритму, який заставляє людей кожного ранку бігти, кожного ранку суботи бігти на такий-то базарчик? Що заставляє рухатися наші тролейбуси, або що заставляє рухатися нашу економіку? Тобто оці великі речі – це велика річ, це великий напрямок для освіти майбутнього, і він потребуватиме нових принципових знань. І челендж полягає в тому, що дуже часто ми не даємо цих нових принципових знань. Виклик полягає в тому, що дуже часто ми забуваємо, наскільки глибоко інтегровані всі ті системи, з якими ми працюємо, і наскільки залежний програміст, який сидить в часописі, від 4-го блоку Запорізької атомної, однієї з найбільших в Європі, чи 8-ї вітротурбіни Бутіївської вітроелектростанції. І ті професії, які сюди будуть приходити, вони мають базуватися на інтегрованому розумінні, а що ж там є. Тому що інакше ми можемо сказати, о, ми входимо в нову епоху, ми маємо великі надії на новий великий сектор, але надії можуть реалізуватись доволі обмеженими втіленнями і доволі обмеженими реалізаціями. І, власне, через це, для того, щоб уявити собі, де є професії майбутнього, на перетині яких дисциплін вони є, важливо вийти за рамки звичної освіти і почати дивитися в сторону кросдисциплінарної освіти, яка не забуває про фундаментальність. Так що для того, щоб розібратися, тут потрібно глянути на ті сектори,
де будуть відбуватися фундаментальні трансформації, і подивитися на ті компанії, які генерують ці фундаментальні трансформації, запускаючи нову механіку, нові технології, нові зміни, нові рішення. Так, тобто в нас зараз є один з таких дуже цікавих анекдотів з повторенням в секторі енергетичних стартапів. Я дуже люблю команду, яка випустилась з одного з наших хакатонів, Tesla Camp'у, Екоїзмі, на якомусь етапі, коли вони стартанули, почався великий рух відтворення цих ідей, великий рух відтворення цих технологій. Так? Тобто в нас є дуже багато трендів стосовно того, що ми не розвідуємо нове, яке нам потрібно розвідувати. Але що дає нам надію на успіх, що дає нам надію на пошук, що дає надію нам на освіту майбутнього? Розуміння того, наскільки глибокі потреби є в різних цих секторах. Так, мені показують 5 хвилин, маю прискорюватись. Так, ну, цей скріншотик ви бачили. Це тренди, це зміни, це трансформації. Це трансформації, які піднімаються на Давоському форумі, в інших секторах, які кажуть, ви знаєте, цілком може бути, що в момент отримання диплома для світової енергетики, для глобальних трендів, частина вашої освіти вже застаріла. Це не значить, що вся. Закони фізики, вони мають тенденцію чомусь зберігатися в часі і просторі більшу частину часу. Але певна частина застаріла і певна частина потребує змін. Давайте подивимося, що нас чекає, як міняється енергетика і чи ми готові. 50% нових енергетичних потужностей, введених останнім часом глобально, планетарно, це відновлювана енергетика. 33% дає відновлювана енергетика в енергомережу великої промислової країни – Німеччини. Це велика промислова, важкотехнологічна країна. 33% – країна, яка зросла на атомці. А ось їхній графік, я це зараз швиденько проскочу. Ринки, які зростають найшвидше – це Китай, Індія і Бразилія. Якщо Китай кудись посунув, це багато що значить. Ринок, який буде рости точно найбільше, це Китай. Він має 25% нової генерації за планом до 30-го року з зелених енергетичних джерел. Ви собі уявляєте, що значить, якщо більш ніж мільярдна країна, яка зробила половину всього, що на вас вдягнено і що ви маєте в своїх сумочках, повністю оголошує ось такий курс. Причина в Китаї доволі зрозуміла. Ось вона називається смог. І це причина, це велике завдання, це великий челендж для багатьох нових гравців цієї індустрії. І вони пробують, і важливо для нас вскочити в цей сектор і в цьому секторі отримати свої знання. І основне – це гроші. Більш ніж 3 трильйони оголошено виходу інвестицій з сектору енергетики, яка базується на викопному паливі – нафта, вугілля, газ. Тобто, ви розумієте, ці гроші не будуть лежати на поличці. Ці гроші будуть працювати. І дивним чином вони будуть працювати на інші сектори. І в цих секторах, можливо, буде нова робота для нових гіків, для нових програмістів, для нових дизайнерів. І, власне, тут я хочу сказати, що саме енергетика дає можливість для того, щоб почався такий хакерський ренесанс. Тому що це дійсно епоха ренесансу для людей, які створюють нове. Тому що це дійсно епоха, де кросдисциплінарність і стилістика розуміння багатьох фундаментальних принципів надзвичайно затребувана. Де вам потрібно розуміння мереж, де вам потрібно розуміння того, що алгоритми нашого сьогоднішнього дня і 50 Гц в наших розетках закладені більш ніж століття тому Ніколою Теслою. І чи був Тесла програмістом, я не знаю. Але алгоритмічно він став дизайнером 20-го століття. Ми входимо в 21-е століття, і що нам буде потрібно в 21-му столітті? Крім тих вже речей, які він сформував, скажімо, задавши принцип роботи для цього клікера, чи задавши принцип роботи базового трансформатора, який живить зараз наш зал. Та? Тобто це алгоритми фізичні. Зараз входить час нових можливостей. І якщо вам потрібні професії майбутнього, якщо ви хочете стабільності, ідіть в нові сектори некласичні. З таких незвичних секторів це може бути підводне зварювання. Одна з найстабільніших професій, стабільно затребувана, з стабільною потребою в енергетиці – це класичне підводне зварювання. Але я обіцяв говорити про програмістів.
Підводні зварники дефіцитні, працюють по всьому світі, мають надзвичайно цікаві, комфортні умови роботи і пригоди практично кожного дня. Але давайте подивимося в щось таке більш конвенційне, більш класичне, більш звичне, де нам потрібні ті речі, про які ми ще не звикли забувати. І тут виникає, звичайно, класичне питання. Де відбувається найбільша точка перетину, де потрібно найбільше знань і в яких сферах будуть ці знання? Звичайно, це Ілон Маск. І це ось ця кросдисциплінарна штукенція. Чого потребує ця кросдисциплінарна штукенція? Вона потребує софта, в першу чергу. Так, вона потребує софту, тому що банальний апдейт алгоритму інвертора для Tesla Model S дав їй прискорення, перевів її режим розгону до 100 км з 3,8 секунд до, насправді, 3,4. Вона потребує розуміння material science. І тут нам потрібні знання, як не дивно, зі сфер генетики, фізики і хімії. Чому генетики? Я процитую мого товариша, який мав виступати в нас на Smart City потоці. Зараз замість нього буде інший товариш, який не стільки MBA, скільки, власне, гік. Тому що енергетика зараз займеться схрещуванням матеріалів. Вона буде вибирати оптимальні комбінації для катодів і електродів, випадково поєднуючи різні матеріали. Вона буде працювати так само, як працює фарма. Якщо ви іноді задумувались, чому запуск на ринок нового препарату коштує мільярд доларів, просто тому, що фармацевти, зокрема, рандомним способом поєднують лабораторно між собою тисячі і тисячі і тисячі комбінацій різних сполук і дивляться, а що з того буде. Подібна штука мігрує зараз в енергетику, тому що в такій штуці, як Model S, вам потрібна така штука, як Energy Storage. І вам потрібні оптимальні електроди, оптимальні електроліти, багато інших оптимальних речей. І дуже часто тут працює статистика. Вам потрібні поведінкові науки. В нас сьогодні буде прекрасний виступ прекрасної команди з Data Science, з чудової компанії O-Power, яка робить одну просту штуку. Вона генерує енергію з людської поведінки. Точніше, генерує економію з людської поведінки. Вам потрібні алгоритми мереж, і вам потрібні алгоритми кліматичні, і вам потрібен навіть кліматичний інженіринг. Ці нові професії будуть йти далі, ніж underwater welding. Ці нові професії будуть потребувати знань, які стосуються білінгу, трейдингу, біржових механізмів, поведінки, хімії, фізики, робототехніки і багатьох інших речей. Ці нові механізми приведуть багато людей в цей сектор, і в цьому секторі створять багато нових професій. Ми не можемо їх передбачити. Єдине, що я знаю те, що сьогодні в енергетиці ми проходимо той самий момент, який ми мали в 92-му році в інтернеті. В 92-му році в інтернеті з'явилася одна штука, якої раніше не було. Це був браузер. І інтернет з мережі для гіків, науковців і військових став мережею загального доступу. І він зробив величезну революцію в багатьох сферах, уможлививши дуже велику кількість надзвичайно цікавих змін. Критичні технології інтернету вже були на той момент. Але 92-й рік Марк Андрійсен уможливив всі ці зміни. Я думаю, що енергетика підходить до цього моменту. І вона дасть багато нових можливостей і багато нових професій. Яких, я не знаю, але ви знаходьте їх, тому що вони будуть надзвичайно для вас важливими. От, так що на цьому фактично ось наша залежність від енергії. Це місто, яке має енергію. Це той самий Нью-Йорк, який її не має. Подібне місто я вчора бачив без енергії, воно називається Прип'ять. Створюйте можливості, щоб ваша енергія проростала, і створюйте професії, коли вона буде бережливою до людей і до світу. Дякую.